Ще весною цього року села Горонда, Стравочово і Жнятино Мукачівського району вирішили об'єднатися в одну територіальну громаду. Однак з часом Жнятино відмовилось від такої ідеї, а жителі двох інших населених пунктів все ж вирішили довести справу до логічного завершення. Це є дуже і дуже цікава реформа, я би її назвав одна із перших, з якої треба було починати з 90-х років після розвалу Радянського Союзу. Тому що ми бачимо зараз, які у нас були потенційні можливості в 90-х роках, і де десь приблизно була Східна Європа, і як Східна Європа далеко-далеко пішла вперед, а ми десь на цю реформу прийшли у 2014 році із запізненням у 20 з гаком років. Сільський голова впевнений, децентралізація – чудовий приклад того, як люди можуть власними силами покращити добробут, адже основні податки, що сплачують підприємці та мешканці сіл, залишатимуться громаді. Це дасть можливість використовувати кошти на першочергові потреби селян. Об'єднання територіальних громад – це є депутати, голова громади внизу, які мають, крім обов'язку, підкріплені фінанси, які впливають на інвестора, залучаючи інвестора, відповідно залучаючи оренду землі, викуп землі, найманих працівників, податки різного роду, які впливають на освіту, на медицину, на охорону здоров'я, на культуру, на інфраструктуру, на благоустрій. Більшість жителів Горонди та Стравочова підтримують позицію сільського голови. Вони готові жити в єдиній спільноті. Я лише за те, що було за об'єднання, щоб було в селі гарні дороги, гарні узбіччя, квіти. Ну, Горонда і Стравочово, вони все були якби спорідненими селами. Розділяє нас тільки одна колія. Так що навіть якось самою природою, напевно, об'єднання цих двох сіл є абсолютно необхідна річ. Нас не треба об'єднувати з Горондою. Ми вже самі давно об'єднані. Зараз створення об'єднаної територіальної громади на фінішній прямій. Михайло Удут, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.